12 рівно в Україні. Час оглянути головні новини першої половини дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. У зоні АТО минулої доби поранення отримав один український військовий. Це сталося біля Мар'їнки, де бойовики обстріляли позиції наших захисників зі стрілецької зброї. Також противник застосував кулемети біля Кримського, Новоолександрівки, Новозванівки та Попасної. Двічі російські найманці били з мінометів 82-го калібру по оборонцях Широкиного. З гранатометів вели вогонь поблизу Зайцевого, Авдіївки, Кам'янки та Верхньоторецького. Загалом за добу вони порушили режим тиші 22 рази. Війна на Донбасі ще дуже далека від завершення, але ми маємо світло у кінці тунелю. Про це заявив сьогодні Петро Порошенко, коментуючи перспективи ведення миротворців ООН на окупованій території України. Сьогодні президент скликав у столиці Раду регіонального розвитку, куди запросив очільників областей, районів та міст, а також об'єднаних територіальних громад. Прибули і представники малого та середнього бізнесу, говорили про економічну модернізацію України загалом та питання розвитку села. Зокрема, про підтримку сільської медицини як важливої складової частини децентралізації. Завдяки цій програмі, зазначив Порошенко, частка місцевих бюджетів незабаром може перевищити частку державного кошторису. Об'єднані громади автоматично отримують своє розпорядження 60% від податку на доходи громадян. І це моментально призвело до двократного, а подекуди істотно більшого стрибка їхніх власних надходжень. І зараз батога не потрібно, коли такі пряники пропонують. В сільських радах потрібні добрі газди, здатні раціонально розпоряджатися тими новими можливостями, які зараз дає їм децентралізація. Столичні поліцейські силою зачистили приміщення Святошинського районного суду Києва. Напередодні ввечері в одній із залів засідань забарикадувалися прибічники командира батальйону ОУН Миколи Коханівського. Йому суд самообирав запобіжний захід. У суботу Коханівський побився зі своїм старим приятелем і кілька разів вистрілив в нього з травматичної зброї. Прихильники УНівця вимагали відпустити Коханівського. Вони майже ущент розтрощили судову залу і лишилися там ночувати. Уранці силовики увірвалися у приміщення через вікна. Операція тривала буквально кілька хвилин. Не минулося без сутичок. Поліція повідомила про 30 затриманих. За фактом погрому порушили кримінальне провадження. На засідання з обрання запобіжного заходу Коханівському продовжили в іншій судовій залі. Викрадачка немовляти у Києві чекатиме вироку вдома. Оболонський районний суд столиці обрав для неї запобіжний захід, максимально можливий для цього злочину. Чому 20-річна Даяна Шаль наважилася на такий крок і що їй тепер загрожує? Відповіді на ці питання мають наші кореспонденти. Ця історія приголомшила не лише Київ. 20-річна безробітна Даяна Шаль просто біля дитячого садка викрадає півторамісячну Вікторію, поки її тато забирає старшу дитину. Викрадачку шукали і поліція, і місцеві жителі. Її фото ширилося в соцмережах. Менш ніж за добу дитину, дівчину та її співмешканця знаходять за 25 кілометрів від Києва. Прокуратура вимагає для викрадачки цілодобовий домашній арешт. Адвокат просить покарання пом'якшити, мовляв, дівчині потрібно на життя заробляти. Ті ризики, які передбачені статтею 187 КПК України, вони прокурором не доведені. При наявності цілодобового домашнього арешту вона не зможе самостійно себе забезпечувати. Дана особа є повнолітньою, вона може працювати, в неї є таке бажання. Тому я прошу зауважити на це та обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічному клубі. Про мотиви ані слова, мовляв, адвокатська таємниця. Сама Даяна Шаль в суді теж вважає за краще відмовчуватися. Каже, про скоєне шкодує, але чому пішла на викрадення, пояснювати не хоче ні журналістам, ні судді. Ви можете вказати на мотиви, якими ви, що вас штовхнуло зробити цей вчинок? Ні?
Раніше вона стверджувала, що викрадати немовля не планувала. Зважилася на злочин, бо нібито почула від батька дівчинки, що вона йому не потрібна. Потім хотіла повернути дитину в поліцію. У правоохоронців є інша версія. Даяна не так давно втратила власну дитину, тому й наважилася вкрасти чужу. Співмешканець про це нібито нічого не знав. Викрадену дитину прийняв за свою. Сьогодні хлопця відпустили, а ось Даяну чекають експертизи. В межах перевірки версії про народження неї власної дитини цікаві судово-медична експертиза про те, чи народжувала вказана особа взагалі. Якщо народжувала, то приблизно який проміжок часу міг пройти або вже пройшов. І крім того, в обов'язковому порядку буде призначена амбулаторна судова психолого-психіатрична експертиза. Суддя дослухався аргументів прокуратури. Зрештою, Даяна Шаль 2 місяці проведе вдома з електронним браслетом. Якщо провину дівчини доведуть, їй загрожує до 5 років в'язниці. Олена Зоріна, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». На місці смертельної ДТП у Харкові провели слідчий експеримент. Поліція з'ясувала, як рухалися автівки і на якій швидкості їхав «Лексус». Щоправда, жоден з водіїв, причетних до аварії, участі в експерименті не взяв. 6 постраждалих у ДТП на Сумській ще в лікарнях. У п'ятницю опритомніла Оксана Євтєєва. Тепер вона вже може їсти і говорити. У найтяжчому стані її сестра Діана, ще досі в комі. У медикаментозному сні і вагітна жінка. Лікарі кажуть, що до її стану здоров'я збирають консиліум по 4 рази на добу. Дитина на даний час жива. Відповідає терміну, її стан здоров'я відповідає терміну вагітності. І на даний час угрози щодо передчасних пологів немає. І якщо ми виведемо з медикаментозного сна, то можливий такий варіант і передчасних пологів. У суботу на місці трагедії провели слідчий експеримент. Встановлено механізм зіткнення автомобілів, встановлено, як рухався «Лексус», з якою швидкістю, так і інше. На жаль, більше деталей про результати слідчого експерименту або про результати попереднього досудового розслідування я зараз говорити не можу. Підозрюваної Олени Зайцевої під час слідчого експерименту не було. З правоохоронцями дівчина не співпрацює і свідчень не дає. Натомість її родина в інтернеті оприлюднила ось таке аудіозвернення. Автомобіль Volkswagen ударив машину, яка знаходилась наша дочь. Сильного удару машину відбросила на людей на перекрестке. Такими словами можна передати этот ужас і скорбь по погибшим, пострадавшим. Ми на коленях просимо прощення за дочь. У поліції кажуть, що до розслідування резонансного ДТП задіяли 14 слідчих. Чекають результатів експертизи. Вивчатимуть і дії водія Volkswagen Геннадія Дронова. Поки що він проходить у справах як свідок. Безусловно, якщо будуть достатні дані, тут і будуть прийматися вже рішення о статусі того чи іншого лиця в цьому ділі. Ніхто не буде нікого покривати. Одразу після такої заяви поліції водій Volkswagen ліг у лікарню. Його адвокат каже, далися в знаки травми, отримані під час аварії. І підкреслює, його підзахисний їхав на зелене світло і правил не порушував. Перед початком виїзду на перехрестя він, звісно, подивився по сторонам, чи є якісь перешкоди або якась інший автомобіль. На перехресті машин не було, тому він почав рухатися. У лікарні біля палати водія Volkswagen чергує поліція. Адвокат Геннадія Дронова каже, проситиме провести ще один слідчий експеримент за участю його підзахисного. Ольга Клюєва, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. 2 податківців із Тернопільщини погоріли на хабарі. Під час перевірки місцевого підприємства працівники фіскальної служби виявили численні порушення, за які бізнесменові довелося би платити штраф – майже 1 мільйон гривень. Тож один із державних службовців на керівній посаді запропонував порушникові вирішити питання дешевше – за 400 тисяч. Хабарника затримали саме під час отримання бажаної суми. Разом із ним і ревізора, інспектора фіскальної служби, який нібито забув унести порушення до акту перевірки. Нелегальну врізку в магістральному нафтогоні виявили неподалік Ужгорода. Злочинців видала темна масляна пляма, яка з'явилася на полі за кілька метрів від траси Київ-Чоп. Працівники аварійної служби відкопали врізку, а речовину відкачали. У поліції звітують, загрози довкіллю немає, але хто саме крав нафтопродукти, поки що не знають. Земельна ділянка, на якій виявили незаконний відбір, перебуває в загальному користуванні.
На магістральному нафтопроводі на глибині прикручений краник, через який власне видобувалися нафтопродукти. За кілька сотень метрів від цього місця було виявлено також калюжу нафту із рідиною, яка ймовірно і є цими нафтопродуктами. Культура – дороге задоволення, особливо в Івано-Франківську. Місцевий департамент культури вирішив витратити понад 1 мільйон гривень на бенкет та автомобіль. Кого збираються возити за такі гроші і що, власне, святкувати? Про це далі. Департамент культури Івано-Франківської міськради. Цього року тут вирішили відійти від традиційної програми і відзначити своє професійне свято з особливим розмахом. Крім квітів, грамот і привітань, 9 листопада хочуть організувати ще й грандіозний бал. Працівники культури – це ж звичайні люди, це ж ті самі бібліотекарі, є заклади, прибиральниці в закладах культури, які щодня не мають можливості десь піти відвідати той чи інший захід. І саме для таких людей ми організовуємо цей бал. Художнє оформлення залу, фуршет на 180 людей та екскурсія до Трускавця – статті витрат вилилися в чималу суму. За скромними підрахунками, це свято обійдеться міській скарбниці майже в 90 тисяч гривень. А ще цього місяця чиновники запланували покупку нового автомобіля. Запевняють, машина їм вкрай потрібна для роботи. У нас взагалі немає жодної такої транспортної одиниці, які би могли, навіть ті ж самі колективи. У нас є близько 100 колективів. І дитячих, і дорослих по всіх закладах культури. І проблема є з перевозкою, з організацією там концертів. У департаменті вже оголосили тендер і навіть вибрали, яку саме машину хочуть придбати. Сподобався чиновникам ось цей Citroen 2017 року випуску за 1 мільйон гривень. Автоматична коробка передач, проекційний кольоровий дисплей, адаптивний круїз-контроль і салон на 9 місць. Але от чи придатна машина для перевезення творчих колективів? Ми вирішили перевірити і поїхали в найближчий народний дім у селі Микитинці. Тут безліч гуртків і хорів, у складі кожного не менш ніж 10 осіб. Якщо ми їдемо на далеку відстань, то це має бути транспорт оснащений, тобто і більший за обсягом. Колективів насправді є дуже багато. Якщо їдуть повністю вся кількість наших аматорів, то треба великого. Мінімум 50-60 чоловік. Тому що лише два хори – це вже, розумієте, 40-50 чоловік. Ця іномарка для успішного бізнесу, а не для держустанови, запевняють автомобілісти. На авторинку є безліч інших моделей з не гіршими параметрами, але значно дешевші. Наше українське виробництво є зараз «Газель». Називається він, якщо не помиляюся, «Рута» нова. Кількість місць – 22 сидячих. Хороший автомобіль, він вже себе зарекомендував роками в Україні. Тим більше, що там є, по-перше, де і пасажирам і сісти, і є певна кількість місць, виділених для стоячих місць. То я вважаю, що це такі самі оптимальні варіанти для таких держустанов. Дорогі іномарки в Івано-Франківську люблять не лише в департаменті культури, а й в облраді. У серпні там придбали кросовер Toyota Highlander 2017 року випуску за 1 117 000 гривень. Держаудит вже визнав цю покупку незаконною через порушення процедури торгів. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, Михайло Ребристий, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Без маршруток напередодні залишилися жителі Херсона. Перевізники оголосили страйк через рішення міської ради знизити тарифи з 5 гривень до 3. Ближче до обіду маршрутки таки відновили роботу за старою ціною. Перевізники категоричні, працювати по 3 гривні за квиток, як цього вимагають депутати, відмовляються. А влада міста вимагає надати економічні розрахунки щодо 5-гривневого тарифу, адже у сусідніх містах ціна на гривню менша. Не будем работать по 3 гривни. Это невозможно, это экономически невозможно. Не потому, что мы плохие, это просто невозможно. Если мэр подпишет убийственное решение для городского транспорта, значит мы остановимся. Згідно закону про транспорт, перевізники не мають права на страйк. Тому сьогодні актувалися, завтра буде їм виписані там приписи, стосовно або вони сьогоднішнього дня відновлюють роботу і далі не допускають таких от порушень, або з ними будуть розтрагатись договори. Далі повідомлення з-за кордону. Запровадити безвізовий режим з Україною закликали у Канаді. З такою заявою виступила депутат канадського парламенту Лінда Дункан. На її думку, безвіз сприятиме торгівлі між державами, а також покращить підтримку Оттави українських демократичних реформ. Щоб отримати безвізовий режим, Київ має видавати безпечні документи для подорожей, ефективно контролювати кордони і співпрацювати з міжнародним співтовариством щодо безпекових міграцій.
міграційних питань. Про це заявив канадський міністр міграції Ахмед Хусен. Уже 31 жовтня до Оттави поїде український прем'єр Володимир Гройсман. І з канадським колегою Джастіном Трюдо він обговорить питання поглиблення українсько-канадської співпраці. Президент Польщі Анджей Дуда ухвалив указ про поступове збільшення оборонного бюджету країни. До 2030 року він має становити не менш ніж 2,5% від усього ВВП. Дуда заявив, це важливий елемент реалізації програми розбудови безпеки Польщі. Глава держави вважає, армія має швидко реагувати на зовнішні загрози та за потреби захистити кордони країни. Збільшуватимуть витрати на оборону поступово. Наступного року Польща планує витратити на військо 2% від свого ВВП. Виконувачем обов'язків президента Молдови стане спікер парламенту Адріан Канду, повідомляють молдовські ЗМІ, посилаючись на прес-службу парламенту. На посаді президента спікер Канду змінить проросійського Ігоря Додона. Той грубо порушив Конституцію Молдови, двічі відмовився ухвалювати на посаді міністра оборони країни кандидатуру, запропоновану прем'єром. Очільника міністерства не можуть призначити вже майже рік. Голову уряду Каталонії вислухають в іспанському сенаті. Карлес Пучдемон представить своє бачення ситуації, яка склалася після референдуму про незалежність. За словами віце-прем'єра Іспанії Марії Сораї Сайенс, каталонська влада матиме можливість висловити всі свої претензії. Виступити Пучдемон мусить до кінця робочого тижня. Уже в п'ятницю сенатори розглянуть застосування статті 155 Конституції, за якою Каталонію можуть позбавити автономії, а самого Пучдемона звільнити. Державний секретар США Рекс Тілерсон без попередження прилетів до Багдада. Відомо, що дипломат проведе переговори з президентом та прем'єром Іраку. Перед цим Тілерсон побував в Афганістані. Цей візит також не анонсували у Держдепі. Держсекретар обговорив з іракським президентом подальшу стратегію США в регіоні. 340 мільйонів доларів виділять в ООН для мусульман Рохінджа. Про це домовилися країни-донори на конференції в Женеві. Гроші підуть на допомогу 600 тисячам людей, які втекли з М'янми до Бангладеш. Понад половина біженців – це діти. У себе в країні, де переважна частина населення – буддисти, мусульмани Рохінджа зазнавали переслідувань. За різними даними, внаслідок релігійних протистоянь в країні загинуло близько 400 цивільних. У Греції журналісти оголосили страйк, заявили, два дні не передаватимуть новини. Усе через заходи економії грецької влади та кредиторів, які фінансують сферу ЗМІ. Провідні медійні профспілки вимагають зберегти систему соціального страхування, завдяки якій журналісти отримують додаткові пенсії та медичну допомогу. До протесту приєдналися інтернет-сайти, працівники радіо і телебачення. Тисячі ортодоксальних євреїв вийшли на протест в Єрусалимі проти служби в ізраїльській армії. Демонстранти заблокували територію навколо автовокзалу, який слугує головним в'їздом до міста. Поліція розганяла їх за допомогою газу. Заарештували 10 мітингарів. Місяць тому Верховний суд Ізраїлю скасував закон, який раніше дозволяв не йти до армії із релігійних міркувань. Перший в історії чемпіонат світу зі збирання оливок відбувся у Хорватії. Для участі у змаганнях на туристичний острів Брач з'їхалися 9 команд з усіх куточків Європи. Хто ж переміг і який врожай зібрав, розкаже Дмитро Євчин. Мальовничий острів Брач неподалік Далматинського узбережжя на півдні Хорватії. У містечку Постіра майже все населення задіяне в туристичному бізнесі. Але коли сезон закінчується, відпочивальники роз'їжджаються, місцеві починають збирати оливки. Постіра славиться своїми масливими гаями. Цьогоріч уперше провели чемпіонат світу зі збору оливок. Запросили родини звідусіль. Для участі в змаганнях приїхали 9 команд. Думаю, швидкість збирання завжди була дуже важливою. Люди здавна змагалися, хто першим збере врожай. Але ніколи не було особливих правил. Родини з різних островів Адріатики хизувались тим, що вони, приміром, уже впорались. Зараз, мабуть, перший випадок в історії, коли оливки збирають за встановленими правилами.
У кожній команді по 4 людини. Є 2 конкурсні програми – збирання на швидкість традиційне, просто руками, і за допомогою сучасного механічного приладдя. Оцінюється не лише швидкість роботи, але й вага врожаю, скільки команда встигла зібрати оливок. У чемпіонаті світу взяли участь команди з країн Середземномор'я – Франції, Італії, Хорватії та Греції. Однак приїхали й ті, хто з маслинами мав справу вперше – Нідерланди та Угорщина. Чудовий захід, усі доброзичливі, привітні. Ідея прекрасна – провести чемпіонат зі збору оливок. Коли ми з чоловіком в Угорщині почули про цей турнір, одразу вирішили приїхати сюди. Хоча вдома у нас оливкових дерев нема. Урешті перемогли господарі. Хорватська команда зібрала понад 100 кілограмів оливок. У трійці лідерів сенсаційно опинилися голландці та угорці. Вони зібрали майже на 20 кілограмів менше за чемпіонів. Весь врожай піде на виробництво оливкової олії – основного продукту середземноморської кухні. Її вважають корисною та навіть лікарською. Сезон зі збору оливок у Хорватії зазвичай стартує в жовтні і триває до грудня. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Американського сценариста і режисера Джеймса Тобака звинуватили у сексуальних домаганнях. До суду з позовами звернулися 38 жінок, майже всі актриси-початківці. Розповіли, Тобак кликав їх до свого номера і схиляв до інтимних стосунків. Сам режисер усі обвинувачення спростовує, мовляв, нічого не пам'ятає, а всіх цих жінок бачив не довше 5 хвилин кожну. Тобак – режисер документального фільму «Тайсон» і художньої стрічки «Чорне і біле». Сексуальні обвинувачення у США посипалися після справи іншого голівудського продюсера Гарві Вайнштейна, на якого теж скаржилися десятки актрис, серед них, приміром, Гвін Пелтроу та Анджеліна Джолі. Зомбі заполонили острів Кі-Вест в американському штаті Флорида. Там розпочався фестиваль з нагоди Геллоуіну. Близько 6 тисяч людей вдягли костюми мертв'яків, розмалювали обличчя та проїхали набережною. Це перше масове гуляння у штаті після урагану Ірма, який пронісся тут у вересні. Фестиваль відбувається щороку перед ніччю всіх святих. Триватиме він до кінця тижня. Докторська дисертація відомого британського фізика Стівена Гокінга, опублікована напередодні, викликала ажіотаж у мережі. Сайт Кембриджського університету, на якому вона розміщена, упав через перенавантаження. За кілька годин найвідомішу наукову роботу Гокінга переглянули десятки тисяч людей. Дисертацію під назвою «Пертурбації Всесвіту, що розширюється» науковець написав, коли йому було 24 роки. У ній Гокінг розглядає наслідки розширення Всесвіту, теорії гравітації та ймовірні причини утворення галактик. На сайті Кембриджу роботу оприлюднили вперше. Кріштіану Роналду вп'яте став найкращим футболістом світу за версією FIFA. Цього року Роналду у складі мадридського Реалу виграв Лігу чемпіонів, чемпіонат Іспанії, Суперкубок УЄФА та Суперкубок Іспанії. Нападник збірної Португалії обійшов інших футбольних зірок – Ліонеля Мессі та Неймара. Свої голоси за Роналду віддали представники України, наставник української збірної Андрій Шевченко та її капітан Андрій П'ятов. Я хочу знову виграти Лігу чемпіонів. Робитиму все можливе для перемоги. А щодо власних рекордів, викладуся на всі 100, як завжди. І час покаже. Я нетерпляче чекаю на новий сезон. Найкращим тренером 2017 року став француз Зінедін Зідан, а голкіпером – італієць Джан-Луїджі Буфон. Ну а ще представники федерації визначилися з найвидовищнішим голом року. Найкращим визнали точний удар 31-річного Олів'є Жиру. Нападник лондонського Арсеналу забив свій переможний м'яч 5-ю. Це сталося 1 січня цього року на лондонському стадіоні в матчі з Crystal Palace. І таким в головних рисах такою була перша половина дня. Про другу поговоримо наступного випуску о 17:40. На все добре.